В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Вікторія Чернявська. У Заводському районі Миколаєва заборонили продовження будівництва споруди. За документами забудовника планували реконструкцію дитячого садочка в оздоровчий комплекс сімейного типу, а почали підготовчі роботи до будівництва багатоквартирного будинку. Детальніше про це далі Валентина Гурова. Ми вам бумагу хочемо передати, приказ ГАСКа. А? Бумагу. Откройте. Держите. Спасибо. Ми встановили, що проводиться не реконструкція об'єкта, а проводиться, можна сказати, по першому вигляді, нове будівництво. Здійснюється буріння під закладку свай, бетонні роботи, котлован під многоквартирний житловий якийсь будинок. Тобто реконструкція тут вже не має підстав розглядати, що це об'єкт, здійснюється реконструкція. Було прийнято рішення, надана інформація керівнику управління, що на підставі, так як замовник і особа, яка розробляла проєктну документацію, порушила відповідні вимоги закону, що земля не використовується не по прямому цільовому призначенню, є виступ, відступили від норм поняття, що таке реконструкція, і з тої інформації, яку ми отримали від організації установ, які здійснюють поставки і дають технічні умови по проєкту, а вони поступили тільки в цьому році, нами було прийнято рішення про скасування декларації про початок виконання будівельних робіт і видачі відповідного наказу. Вчора, 26 липня, мала відбутись третя хвиля відключень від електропостачання будинків, що знаходяться на балансі комунального підприємства «Гуртожиток». Борги жителів за спожиту електроенергію стали цьому причиною. Що ми будемо робити, якщо нам відрежуть світ? Пойдемо в Госдуму. Дороги перекривають. Перекривають это самое. Ну, з кого вибити 30 мільйонів? Ми їх не повинні. Мешканці будинку на вулиці Погранична 244Б в очікуванні відключення кажуть, що попередження отримали, але з рішенням не згодні. Лично я відповідаю за себе. Особисто я відповідаю за себе і за свій тамбур. У нас люди платять за світло, і ми постійно страждаємо. Протягом місяця у нас якісь конфлікти стаються. То ми бігаємо, витрачаємо особистий час, особисті кошти. Бігаємо, доводимо, що ми нічого не винні за електроенергію. Не знаю, з чим це пов'язано, але ми такі ж люди. Ми так само сплачуємо податки, і нам дуже не подобається, що, вибачте, ми не винні, і чому і за чиєїсь вини, чи і за якогось боржника нам будуть відрізати світло. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець каже, у свідомих платників електроенергію не вимкнуть. Обрізають електроенергію у боржників, у кого борги дуже великі. Тобто я думаю, що цими заходами ми дійдемо до того, аби напряму жителі будуть платити обленерго за використану електроенергію. Боржники все-таки отямляться та почнуть погашати борг. Тільки таким чином ми зможемо вийти на рівень оплати хоча б за фактично використану електроенергію та сплачувати якісь борги минулих років. І обленерго йде на зустріч. Якщо є проплата хоча б 80-90% там на сьогодні, то вони підключать назад гуртожиток. Це в нас було і позавчора, так відмикали гуртожиток, люди одразу бігли платити і протягом дня їх підключають. Так само було вчора, практично теж і сьогодні. Тобто, припустимо, із всіх тих гуртожитків, що сьогодні відключили, частина вже знов підключена. Поки на пограничній 244Б так світло і не вимкнули. Сьогодні мешканці будинку гуртом ходили сплачувати борги за електроенергію. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, у зв'язку із заборгованістю заморожені рахунки комунального підприємства «Гуртожиток». У зв'язку із цим вже 2 місяці постачальники послуг не отримували гроші за надані послуги. Відповідно, прийняли рішення про відключення абонентів, зокрема «Миколаївобленерго». І на цьому ми завершуємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Зустрінемось з вами вже по обіді о 13:30. Приємного вам дня!